Dzień dobry wszystkim, mam na imię Tamara Симбатян. Доброго дня всім, мене звати Тамара Симбатян, я гравець національної збірної України з гандболу. Хотілася б запросити всіх сердечно на наш меч. Граємо за Словацію, граємо в місті Мілець 15 października о годині 17 на халі відовисково-спортовій. Дуже лічимо на ваше вспарці. No, ja grałam 4 lata w Polsce, mieszkałam, studiowałam też, sama uczyłam się języka polskiego, czytałam książki, rozmawiałam z dziewczynami, praktykowałam, to tyle.